Наталія Федорівна – водій тролейбусів зі стажем у 32 роки. Ключі від транспорту, яким сьогодні кермуватиме, зранку отримує від міського голови. Він же й один із перших пасажирів абсолютно нового, вже звичного для полтавців, жовтого тролейбуса. Щасливої вам дороги і приємних поїздок. Комфорт. В першу чергу комфорт. Отличаются, ну, для пассажиров комфортный пандус, для людей с обмеженным рухом. Зручно працювати у таких Богданах Т-70-117 із самим водіям. Крутити кермо 8 годин жінці нелегко, але у нових тролейбусах навпаки. Плюс тепло, а для управління все під рукою. В цих тролейбусах 17-м Богдан дисплей. Все комфортно, я все бачу. Тут одну ногу, как в автомобиле, педали. Уже не две ноги, левая и правая, только одна нога. Узкий тормоз, сиденье комфортно. Їх перший маршрут – інститут зв'язку «Левада». Простіше – 12-й номер. Далі будуть чергувати щодня – 5-й, 12-й, 15-й. Тролейбуси в Полтаві нічим не поступаються автобусам. І якщо другі приходять за кордону потримані, то електричний транспорт закупляють новий. Ті 10 тролейбусів, які ми закуповували 4 роки назад, вже пройшли майже по півмільйона кілометрів пробігу, уявляєте. Тролейбус комфортабельний, тролейбус невибагливий, тролейбус виносливий. І сьогодні ці два тролейбуси, які ми запустимо, я впевнений, що вони дадуть теж підтримку всьому тролейбусному управлінню. Крім цих, ще три нових тролейбуси минулими вихідними приїхали до Полтави. За 2-3 тижні вони мають пройти обкатку і також поповнити діючий автопарк міста. До того ж, міський голова обіцяє ремонтувати щороку по одному тролейбусу. 5 нових придбали за системою «Прозоро» на автоскладальному заводі «Луцька». Відремонтований тролейбус мало чим поступається новому тролейбусі. На сьогоднішній день витрачено майже 25 мільйонів гривень. Безумовно, це дуже великі кошти, але ці кошти, ті, які заробляє територіальна громада, ті кошти, які сплачує бізнес, підприємці в міську казну, ті кошти повинні витрачатися саме для територіальної громади. Сьогодні це пенсіонери користуються цим тролейбусом, сьогодні користуються діти цим тролейбусом безкоштовно. Але я впевнений, що в таких тролейбусах за 2 гривні на сьогоднішній день може проїхати будь-хто. Ще Олександр Мамай розповів, що навесні чи влітку можуть запустити пробно нічні тролейбуси і подивляться, чи матимуть вони попит. Відповідно, далі вирішать, чи залишати їх на пізні години. Зараз у Полтаві щодня на 10 маршрутах курсує 50 тролейбусів. 10 із них – нові, що в сумі збільшаться до 15.